Вчора також дуже сильно мучилися російські пропагандисти, так звані оці воєнкори, затвоєнкори, через обстріл полігону із росіянами на Донеччині. Цей прекрасний випадок стався ще вчора зранку, о 9 годині ранку, 20 лютого, на Донеччині у Волноваському районі. Населений пункт село Трудове, Трудівське, його також подають у різних зведеннях, але поруч із Волновахою є село Трудове. І от, власне, вчора саме у російському сегменті інтернету і телеграму спочатку почали поширюватися відомості про те, що у цьому населеному пункті відбувся приліт о 9 ранку із хаймерсів. Три ракети хаймерсу прилетіло і знищили в такий спосіб багато, дуже багато військових 39-ї окремої гвардійської мотострілецької бригади. Є номер частини, як бачимо, базується у Південно-Сахалінську ця бригада. Ось кадри безпосередньо після прильоту у цьому районі. На жаль, у телеефірі і на Ютубі ми не можемо показати фото і відео вже підтвердження знищення великої кількості окупантів. А ці фото і відео сьогодні зранку і вночі загалом з'явилися на багатьох і українських, і російських телеграм-каналах. І от можемо ще на карті поглянути, де Трудове розташоване. Ймовірно, саме про цей населений пункт йдеться. От, хоча не факт, оскільки росіяни заявляють, що відбувся удар за 7 кілометрів від лінії фронту. Трудове біля Волновахи – це 18 кілометрів. Ну, а, власне, той населений пункт, де завдано було удару, мав би бути значно ближче до лінії фронту. Тобто в районі десь Благодатного, Володимирівки, Ольгинки. Отже, саме там цей полігон був розташований. На північ від Волновахи, очевидно. І от у цій місцевості хаймерсами було знищено 65 окупантів, як повідомляють самі росіяни. Вже вчора надвечір кількість загиблих зросла до 65 за їхніми ж даними. Поки що є дані саме від російських так званих воєнкорів, які навперебій між собою обговорюють цю подію. Звинувачують у тому, що сталося генерал-майора Олега Моїсєєва, командувача 29-го армійського корпусу, який вишикував на цьому полігоні, на цій території, якраз велику кількість російських окупантів. Отже, ошибки нет, парней построїли із-за нього. Знакомтесь, это генерал-майор Олег Львович Моїсєєв, командир 29-го армійського корпуса. Власне, Моїсєєва почали після того ж звинувачувати і в інших злочинних діях на фронті. Нібито він кидав на місні штурми якраз російські підрозділи. А хто не кидав? Будь-який російський генерал кидав такі штурми якраз російських мобілізованих та інші підрозділи. Також пишуть, що про Моїсєєва нещодавно Соловйов зняв репортаж, його називають героєм так званої ДНР, а в той же час він от погубив велику кількість російських окупантів на цьому полігоні. От такий інцидент відбувся, власне. Пам'ятаємо, що раніше в ході битви за Авдіївку росіяни розганяли дезінформацію про удар по полігону, де нібито зібралися українські військові біля Селідового, і не було надано жодних відеопідтверджень, фотопідтверджень якраз на цю тему. Скажімо так, заява прозвучала дуже активно, і російські воєнкори це розганяли. Потім жодного підтвердження не було, і бачимо, яким бумерангом прилетіла по росіянах їхня же ж брехня. У цьому випадку біля Волновахи справді знищено десятки російських окупантів. Якраз фото і відео із цього полігону чи цього поля, де росіяни вишикувалися, це підтверджує. Там просто штабелями вони лежать. Можете перевірити будь-який телеграм-канал «Супернова» або інший, який пише про війну, будь-який популярний, скажімо, телеграм-канал. Там ці фото точно будуть. Вони вже є. І зночі фактично з'явилися. І ось все це вказує на те, що росіяни справді нехтують абсолютно елементарними правилами поводження від лінії фронту. Далі абсолютно не цінують, не дбають про свій особовий склад окупаційних підрозділів. Ну і готові жертвувати сотнями буквально от в таких епізодах. Те, що сталося, це шок для російських там пропагандистів, для їхніх воєнкорів, які так званих, які висвітлюють події на фронті, але аж ніяк не для генералів. Очевидно, що згребуть нові резерви і спробують, як то кажуть, повторити. На те, що прилягли вони у великій кількості на полігоні в Трудівському Волноваському району на Донецькій області, будемо чекати сьогодні уже більше деталей. Очевидно, що кількість російських втрат за підсумками цього обстрілу, цього інциденту ще буде і буде зростати. Ну і на завершення
того, що на фронті відбувається. Ще покажемо кадри із Герасимовим, який з'явився після значної перерви. Його не було в публічному просторі. Це командувач Генерального штабу російських окупаційних військ. І от Герасимов зник буквально чи не на місяць, тобто дуже тривалий час його не було. І вже ходили різні чутки, що з ним відбувається, чи він живий-здоровий. І ось з'явилися пропагандистські такі кадри. Поширили їх ТАСС та інші російські видання про те, як Герасимов десь у якомусь бункері вручає нагороди за Авдіївку російським окупантам. Там присутній генерал Мардвічов, ну ті командувачі, які були задіяні російські у ході власне окупації Авдіївки. Окупація Авдіївки росіянам далася величезною високою ціною. Безповоротні втрати становлять приблизно 16 тисяч осіб, тобто це вбитими лише, а загалом український генштаб повідомив, що росіяни за 4 місяці боїв за Авдіївку втратили вбитими і пораненими 47 тисяч особового складу різних підрозділів. Ну, але, власне, Герасимова це мало хвилює. Завдання від Путіна з горем пополам, що називається, через пень колоду, але виконано. Ну, і перед виборами встигли таки окупацію Авдіївки росіяни завершити. От ціною таких колосальних втрат, зараз намагаються атакувати населений пункт Ласточкине на захід від Авдіївки.